Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bob's Garden. Сьогодні ми працюємо на дачі. Приїхали дороблювати нашу діляночку з хвойними. Нещодавно викладала відео на каналі, де показували розпаковку рослинок, які ми купили на дачу. І також показала деякі зміни саме тут. Як ми обробляли цю ділянку, посадили барбариси. І розповіла, що ми будемо далі робити. І якраз сьогодні приїхали зайнятися вже такими кінцевими моментами, а саме накрити агротканиною нашу землю. Також камінцями трошки закладемо кругленькими, для того, щоб вже бур'янчик не ріс, але перед цим потрібно вирівняти її ще отут. Трішки додамо землі. А мама зараз прийнялась за посадку барбариса, який ми виростили із живця. Такий самий барбарис у нас зростає біля будинку в рокарії. Він зараз тут, звичайно, не показний такий. Звичайний зелений, але насправді він дуже гарний. Розлога форма, дуже пишна, дуже щільна. Листочки такі у нього жовтовато-зелені. І на осінь дає дуже симпатичний червоний відтінок. Та ягідки червоні на зиму залишаються, ну, як і усіх барбарисів. Цей барбарис розлоги у нас піде на цю частину ділянки, адже тут якраз не вистачає ще барбарисів. Ми вирішили, що на тій частині ділянки будуть барбариси більш темних червоних кольорів зростати, а тут ми посадимо такі жовтенькі, зелененькі. І по нашій ідеї цей розлогий барбарис от сюди піде замість сантоліни, яку мама викопала. Адже тут якраз розлога форма буде дуже симпатично виглядати біля туї нашої, такої як колона, спіральки. І поки виросте ялиця, посаджена ось там. До речі, покажу вам ще її поближче. Ось, подивіться, який гарний в неї відтінок, симпатичний, такий сіровато-зелений. Ось поки вона виросте, а вона буде великою такою красунею, то тут барбарис буде дуже гарно доповнювати ділянку. Тому вирішили його відразу привезти, була можливість викопати. А вже потім приступимо до оформлення цього всього, що тут твориться. Ми починаємо працювати, покажу вам деякі етапи роботи. Євочка наша живиться поки що травичкою. Да, Євочка, вітамінок хочеться. Ось так посадила мама барбарис наш. Інше невеличкий, низенький, але я впевнена, швидко наросте тут і буде нас радувати своїм пишним кущиком. А зараз приступила мама до прополки трішки, там треба бур'янчики повидирати. І в основному ми хочемо прибрати вербозілля. Ось цей гарнесенький жовтенький килим, який дуже погорів на сонці. Але прибираємо його не через це, а через те, що агротканину будемо стелити під рослинки. Ну і, звичайно, він тут недоречний трішки. Але якщо він на агротканину ляже і захоче по ній стелитися, якось там вкорінятися собі, ми будемо не проти. Ми розуміємо, що він все одно, коріння його залишиться під ялівцем. Проте нам треба по максимуму застелити тут агротканину для того, щоб бур'янці не зростали і камінчики не провалювалися в землю. А далі вже його справа. Захоче стелитися, хай стелиться. Ну ось так не досить швидко рухається процес, але робимо як можемо, тому що треба і землю розгортати, навозити, і агротканину намагаємося там вже підстилати. Ось круглі камінці будуть отак лежати на клумбі. Ну, звичайно, зараз ми просто ними кріпимо агротканину, потім будемо вже розкладати якось їх цікавенько, придумувати, можна сказати, дизайн. Ось. А по ідеї, все ж таки, застилати саму агротканину хочемо галькою. Тією, що ми не купили для клумби в рокарії, тому що вона нам здалась пістрявою. Мені здається, тут вона буде доречна, тому що рослини більшість її закриють. І вона по ціні дуже бюджетна, нормально нам
підійде. Працюємо далі, буду вам показувати потихеньку результати, але сьогодні вже темніє, тому до наступної зустрічі. Ми повернулись на дачу, зробили минулий раз досить багато роботи, застелили усю нашу цю діляночку агротканиною, понакладали камінці, поприщіпували, в нас такі кріплення залізні використовуємо. І навіть привезли вчора 100 кілограм гальки. Ось ми купили 100 кілограм, думали, що, ну, звичайно, не всю клумбу накриємо, але якусь таку значну частину покриємо нею. А вийшло ось так. Звичайно, трішки засмучені, що так мало виходить. Брали фракцію таку побільше і дрібнішу зверху, для того, щоб закрити нормально всю агротканину. Але нічого, ми будемо ще досаджувати рослинки, звичайно, докупимо ще кілограм, я думаю, 300-400 треба сюди, і буде все симпатично. Тому мені сам ефект ось такої гальки на цій клумбі подобається. Не вистачає трішки, звичайно, рослин, не вистачає трішки каміння великого, круглого, але ми його маємо трохи, привеземо згодом, зробимо якісь декоративні такі з нього конструкції, лабіринти, і думаю, все буде симпатично і гармонійно виглядати. Ось. А наразі ми сьогодні хочемо зайнятися цією частинкою, тому що рослинки все ж таки саджати ще, на наш погляд, рановато. Я маю на увазі карликові барбариси. В нас ще один колоновидний барбарис вдома чекає на пересадку, але його треба викопати і з відкритою кореневою сюди привезти. Тому вирішили, що будемо поки займатися іншою частиною. Тут її треба підполоти, перекопати, підрівняти. Ну і в першу чергу ми хочемо зараз стіночку тут викласти, таку саму з каміння, для того, щоб нас ґрунт не змивало вниз. Тому займаємось тепер цією частиною, далі буду вам показувати. Ще вирішила вам показати, як розквітла друга наша вейгела. Нещодавно квітувала темніша, ну там буквально 1-2 пагони дали по 2 квіточки. І зараз дала друге квітування наша жовтенька вейгела. Подивіться, які в неї красивезні квіти. Звичайно, що це не показове таке зараз, бо ми їх посадили навесні, коли вони мали квітнути, і цей рік вони приживаються, гарненько наростають. Тому ми дуже раді, що взагалі їх побачили, ці квіточки, дуже симпатично. Вони такі темненькі, на фоні жовтого листя гарно виглядають. Ось. Але будемо все одно формувати наші вейгели, обов'язково застригати їх, щоб вони зростали більш такими щільними кульками, адже хочеться тут пишніші кущики, не більші по діаметру набагато, а саме, щоб вони кустилися. Побачимо, чи в нас вийде. Сподіваюся, що все з ними буде добре і гарно. І треба вже час наші дерева постригти, персик обмежити, гілки знизу поприбирати, та й яблуньку треба поправити, щоб на наступний рік вона гарнесенька зростала. Ось такі справи. Так ми і не встигли виложити бордюрну стрічку тут навколо дерев і навколо вейгел. Але постійно прибираємо бур'ян і також травою ось мульчуємо для того, щоб і бур'яни менше зростали, і волога гарно зберігалася. Виклали ми вже стіночку нашу другу. Її робили досить таку невеличку, тому що тут в нас буде йти доріжка вздовж клумби. І поки що нам здається, що не треба камінцями закладувати всю доріжку. Достатньо ось такої стінки для того, щоб вона тримала гарненько зверху землю. Старались підкопувати камінці. Мені подобається такий вигляд. Трішки щебені додали там, де найбільше стікає зверху струмочок. Тому сподіваємось, що це допоможе. І, до речі, нам написали дуже гарну ідею під нашим відео, коли ми показували наслідки зливи, щоб ми вкопали відерце з камінням ось там зверху, де цей струмок починається. Воно буде створювати такий ніби
ловушку для води, куди буде стікати вода і всмоктуватися в землю, а не текти сюди з собою, забираючи усі рослини. Ось, ми думаємо, що так і зробимо в майбутньому, трошки пізніше. Зараз зосереджені більше на цій ділянці, тому і стінки тут ставимо, рівняємо. Будемо ось цей ялівець трішки піднімати вверх, зараз підкопувати. Мама приступає до рівняння діляночки, вирівнювання, тому що тут вона зовсім така, як ви бачите, кривесенька. Повибираємо бур'янчики, а вже на наступний раз, коли приїдемо, будемо накривати агротканиною і цю ділянку. Ось такі справи, ось такий результат. Покажу ще звідси. Ось так. І, до речі, не знаємо, чи засипати ту діляночку також галькою, ось такими камінцями, чи все ж таки, можливо, думаємо про кору, для того, щоб якось розбавити трішки вигляд зовнішній. Агротканину будемо стелити там в будь-якому випадку, але думаємо, можливо, корою варто накривати. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, залишати всюди гальку, чи все ж таки робити частину корою, бо ось той шматочок точно буде під корою, той, що під кипарисовиком піднятий. Там збираємося кору стелити. Закінчуємо на сьогодні вже роботу. Вирішила мама зробити ще ось такий дренаж і щебеню під стіночкою. Він зараз землею прикинеться трошечки. І буде, ми сподіваємося, що зберігати цю землю на верхній ділянці. Тому що все ж таки тут рівень повище ми робимо, щоб зрівняти його з оцим рівнем. І тому треба якийсь такий дренажик, щоб земля не витікала крізь щілинки на агротканину. Нам, можливо, передають на завтра дощ, як побачимо, може якраз і буде експеримент. Але сумніваюся, небо якесь не дуже темне, тому не знаю, чи буде дощ. Також підняли ялівець Ice Blue. Зараз польємо. Ще хочемо сюди трошечки землі досипати, привезти тачечку дві. І все. І на цьому буде сьогодні робота закінчена. Думаю, покажу вам вже в наступний раз, що в нас з того вийшло. І знову, друзі, ми на дачі. Трішки повернулись доробити цю діляночку. Хочемо нарешті накрити її агроволокном. Якщо вистачить часу, ще доріжку ось тут підрівняємо. Ми минулого разу довезли сюди трошки землі. Треба розрівняти, вкопати додаткові бордюрчики. Будемо її вести до повороту, нагадаю, ось так от. Хоча б сюди довести, для того, щоб гарненько цю клумбу вже оформити. І був до неї підхід. Не зростали, не сіялися бур'яни. І будемо вже тоді висаджувати наші барбариси. У нас на дворі вже осінь. Вже погода йде на пониження температури. Ще, звичайно, спека присутня. В нас сьогодні, до речі, 1 вересня. Але вже рослинки приживаються краще, тому скоро будемо садити їх. Ну і також з собою привезла сьогодні кембрік. Хочу спробувати тут пов'язати деякі гілочки в нашого кипарисовика. Повирізати щось може. І спробувати застригти його, якщо вистачить часу, тому що зараз по вечорах, коли ми сюди приїжджаємо, дуже швидко темніє, на жаль. Але думаю, щось може встигну. Зараз спробуємо. Покажу вам, як все буде рухатися. Барбариси у нас, до речі, почуваються досить непогано. Ось я їх попідливала вже. Це Red Carpet. Як бачите, він почервонів досить гарно, тому що коли висаджували, був зелененький. Але також бачу деякі листочки і підсохли трохи. Ну, це нормально, думаю, для рослинки, яка лише приживляється зараз. Другий барбарис Chocolate Summer також красунчик стоїть. Такий гарненький, темненький. Тому думаю, що вже можна пробувати і висаджувати карликові наші красунчики сюди. Наступного разу обов'язково їх привеземо. І так ми просунулись трішки в нашій роботі. Вирішили доложити в першу чергу тут бордюрчик, для того, щоб гарно вже було агроволокно стелити там, тому що будемо його заправляти якраз, воно нікуди не дінеться. Доріжка, ми вирішили доріжку робити пізніше, тому що земля дуже суха, прям
настільки суха, що ці брили неможливо розбити взагалі. І через це нереально тут бур'яни зараз пополоти, оцей порівець. Тому проклали один бордюрчик з горем пополам. Трішки нас відволікли, тому що зайшла одна із сусідів за рослинками, повибирала собі деякі. Тому зараз у нас, мабуть, вистачить час лише на те, щоб покласти агроволокно. Якраз мама його відрізала. І будемо зараз цим займатися. Спробуємо ми закінчити сьогодні з цією ділянкою хоча б. А вже ялівець, стрижку та доріжку залишимо на наступний раз. І знову ми на дачі, друзі. Сподіваюсь, що сьогодні вже останній шматочок, який я вам додам до відео і буду його викладувати. Тому що вже затягнули, потихеньку рухаємося. Але хочеться вже і якось процеси прискорити. Привезли сьогодні саджати деякі з наших барбарисів карликових. Вирішили, що вже пора. Уже у нас прогнозують на неділі не вище 25 градусів в день. Вночі та ввечері взагалі прохолодно. Сьогодні півдня у нас було пасмурно. Тому, думаю, вже пора нормальна для їх висаджування. Накрили ми вчора ось такий шматок. Самий основний, великий, агротканини не вистачило на нього нормально. Тут залишився куточок, зараз доробимо швидко. І ось там, біля нашої туйки, яку я спіраллю стрижу, також два невеличких шматочка прикрити. Туйку саму будемо закладати, напевно, камінцями тут, тому що вона ніби трішки у нас вийшла на піднятті через те, що посадили її з самого початку, і тут було занадто високо. І вже ніяк не хотіли з неї нічого робити, тому що вона і так у нас переживалася з горем пополам. Тому зараз досипали земельки, і вона ніби на такій трішки вишині вийшла у нас. Будемо доробляти і покажу вам результати. А з барбарисів привезли саджати три види, які не відносяться до жовтих, салатових, тому що жовті салатові зараз найбільше горять на сонці. І ми не будемо мати час висаджувати всі, які тут будуть. Зараз я їх розставлю вам і покажу. Ось так я розставила барбарисики. Зараз розповім, де який, бо вони трошки схожі всі по кольоровій гамі. І ми так і підбирали, щоб на цій клумбі саме у нас зростали такі барбариси більш червоних відтінків на передньому плані і там далі. Ось лише ось тут в куточку ми хочемо наш колоновидний жовтенький посадити. Покажемо вам потім його. Тут у нас іде Admiration перший. Він відноситься до карликових, дуже популярний сорт, але наростає досить таким непоганим по висоті, по ширині. І тут йому буде достатньо місця біля камінчика, ось так його і посадимо, щоб він наростав, прям тут займав таку гарну територію. І десь в ногах у барбарисів, у туюк, в нас будуть зростати ще ґрунтопокривні ялівці по плану. Просто ще не купили, коли посадимо, думаю, буде гарно. Так само, як і на цій діляночці, ось у нас посаджений, наприклад, Ice Blue. Ось, далі у нас тут іде барбарис Atropopurea nana. Такий маємо у себе на яскравій клумбі. Він зростає менше, ніж Admiration. І дуже має гарний такий яскраво-червоний приріст. Зараз трошки в тіні був, тому не дуже розфарбований. Але гарний барбарисик, компактний. Посадимо його тут. І взагалі більше ми не збиралися саджати барбарисів карликових. Проте у нас трішки більше їх, ніж ми задумували, замовили ми. Тому вирішили ще один посадити ось там. Він такий кривенький трошки прийшов. І дуже цікавий по кольору. Яскраво-яскраво червоний має бути, прям кричащий. Лютін Руж, цей сорт називається також карликовий. Ми з ним поки що не знайомі близько. І хочемо розмістити його ось тут, десь біля піднятої клумби саме. Поки ялинка розростеться. Це буде, я думаю, дуже гарним таким акцентом на тій діляночці. Ну що ж, друзі, ми закінчили роботу по посадці та укриттю нашої діляночки агротканиною. Уже все закрито, вже по максимуму
камінчиками закріпили, закріпили шпильками. Сподіваюсь, нікуди нічого не втече при зливі. Будемо експериментувати, дивитися, чи допоможуть наші підпірні стінки. Також наступним кроком будемо доріжку тут доробляти. Трішки вам розповім, що тут по концепції має відбуватися, тому що, мабуть, не всім зрозуміла наша якби така задумка, що ми тут взагалі робимо. Ця доріжка у нас продовжиться до цієї межі, а далі ми плануємо робити площадку з гальки. Тут вона буде перетікати, ну, не буде ніякої межі клумби, поки що план такий, для того, щоб перетекло все у ставочок. Ось тут у нас буде ставок за підпірною стінкою. Ну, про це вже пізніше я вам розповідала. Будемо копати, будемо щось робити красиве. Хочемо велику, гарну водойму тут. І таким чином у нас ця ділянка якось буде більш завершено виглядати. Наразі барбариси у нас на цій ділянці все. Більше саджати не будемо. Там залишилося ще два барбарисика. Один ось тут буде жовтенький і ось там жовтенький. І на тому закінчиться вже з посадками, я сподіваюся, цьогорічними. Взагалі ми хотіли тут ще декілька штамбових форм придумати, посадити, тому що усі ці рослини, вони розростуться, будуть широкі, красиві. Думаю, вже за рік-два результат буде зовсім інший тут, бо, можливо, зараз виглядає трошки голо, і хотілося б підсадити десь якісь багаторічники, але ми цього робити не будемо, адже не хочемо потім гратися з викопуваннями і пересадками. Це у нас поки що буде все так стояти і чекатимемо, поки наросте, будемо застригати, формувати і милуватися красою. Напишіть, як вам наші переробки, по максимуму показала вам у цьому відео. А вже в наступному побачите, як ми ось цей ялівець пострижемо зараз, щось будемо з ним робити. Та інші нюанси по цій клумбочці будемо привозити гальку, доробляти деякі зміни. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Сподіваюся, було цікаво. Не забувайте про вподобайки та підписуватися на наш канал. А також пишіть, звичайно, коментарі, якщо комусь цікаво, якісь питання задавайте. Завжди раді поспілкуватися з вами та відповісти на усе, що вас цікавить. Усім гарного вечора та до нових зустрічей, друзі!